Олександра Каладжиєва від початку війни їздить на фронт, відвозить гуманітарну допомогу. Розповідає, коли в Україні розпочалися бойові дії, у державу не було необхідного військового забезпечення. 14-й рок показав, що якщо б не волонтери та народ України, то, напевно, ми б не змогли так відважно відстоювати свою територію. Збройні сили були не в змозі забезпечити всім необхідним хлопців наших, тому люди віддавали і гроші, і закупали амуніцію, все, що було потрібно. На 6-й рік війни Збройні сили України краще забезпечені, але на фронті воюють і добровольчі підрозділи, які не мають фінансування від держави, говорить Олександра Каладжиєва. Небагато, але залишилося добровольчих підрозділів на передової, то я їжджу на наприклад, до них. А Збройні сили забезпечені їжею, провізією та військовою формою, але все одно є такі моменти, які можуть поки що роблять тільки волонтери. Тобто держава не може забезпечити там дорогоцінними там тепловізорами. У Дніпрі Олександра допомагає на волонтерському пункті у шпиталі, розповідає, поранених до них привозять постійно. 2 тижні тому до нас дуже багато хлопців привезли. Це під час того, як розводили війська, десь розводили, а десь йшли запеклі бої. Тому у нас шпиталь завжди повний, завжди є до кого прийти, кого провідати і підтримати. Яна Стойкова, Павло Черненко. Новини на Суспільному. Дніпро.